Чернігів долучається до всеукраїнського волонтерського руху «Твоя країна». Цього січня в рамках проєкту, вперше за 7 років його існування, до міста легенд приїхало 11 молодих людей із різних регіонів. Впродовж 3 днів, сплачуючи лише за харчування та проїзд, вони отримують максимум вражень та нових знайомств. Когда ты едешь сам, то ты сам ответственен за свое времяпровождение. То есть ты сам себе составляешь программу, ищешь, где бы пожить, где бы покушать, не знаешь совершенно места, где ты живешь. Наш же проект дает возможность с местными жителями, то есть организаторами проекта, непосредственно законтачить, найти место жительства. Мы стараемся минимизировать вообще все затраты участника, свести их к минимуму. Мы продумывали программу, мы находили на них хости. На каждом пункте программы мы их сопровождаем. Ми забираємо їх з дому, привозимо їх на локацію, супроводжуємо протягом всього дня. З придбанням квитків, організацією екскурсії, дозвіллям гостям допомагає управління культури та туризму і культурні осередки Чернігова, адже це і є промоція. За словами організаторів, так учасники та учасниці молодіжного руху можуть об'їздити всю країну, популяризувати туризм та знайти ідеї для розвитку власних громад. Якщо говорити про молодь, то вони є найбільш мобільними, скажімо так, в цьому просуванні. І навіть якщо говорити про те, що вони будуть писати відгуки в соціальних мережах, то це Інстаграм, Фейсбук, знову ж таки, це інформація, яка поїде разом з ними. Крім того, вони в середовищі своїх друзів можуть розповісти, як вони добиралися, де вони проживали, що вони бачили і що цікаво саме для молоді в нашому Чернігові. Серед понад 70 анкет, які подавали волонтери, організатори відібрали найбільш зацікавлених та ініціативних, зокрема зі Львова, Ужгорода, Запоріжжя, Дніпра, Харкова, Сєвєродонецька та інших міст. Я знаю, що Чернігів дуже старовинне місто, тут є дуже старовинні церкви, тут є підземелля, тому я перше, що я хочу це подрапити і побачити це все. І насправді я хочу зняти це все, тому що в мене є туристичний проект, він називається «Файнвей». Ми збираємо культурну спадщину всієї України. Ми фотографуємо і робимо таку єдину базу, інтерактивну мапу всього в Україні. Ось. І Чернігів якось отак не потрапляв на наші дороги поки що. І тому я хочу це все відзняти. Я сам є, беру участь у діяльності громадської організації «Фрі», фундації регіональних ініціатив. Ось. Тому почалося все із того, що я хотів ближче познайомитися із фрішниками із інших областей. Насправді це доволі таке продуктивні знайомства, оскільки після того я не раз залучався до організації проєктів із тими людьми, з якими я так познайомився. Якщо раніше до Чернігова приїздили здебільшого люди середнього віку, то нині аудиторія розширюється і містом цікавиться все більше молоді. 12 числа, коли вже ми будемо підбивати підсумки їхнього візиту, нам вкрай важливо почути, що ж вони побачили для себе молодіжного або навпаки їм як молоді не вистачило, для того, щоб плануючи наступну програму розвитку туризму або в принципі велику стратегію нашого міста, щоб включати оці їхні рекомендації. За роки існування проєкту «Твоя країна» до нього долучилося майже 4 тисячі осіб.